Тут так само виявили купу цього хламу, пластмаси, відходів, лампочки, ну, скло. Цю величезну купу відходів у чагарниках на території Великого Милянської ОТГ виявили очевидці. Потім, як виявилося, воно теж якесь небезпечне, там, що його не можна взагалі вдихати. На відео бачимо відходи від люмінесцентних ламп, також є і залишки від ртутних термометрів. Да, вон там от ртутні ці лежать, градусники, ну, там вже вони вже побиті. Ось, то краще давайте ми не будемо тут знаходитися довго. Роман Лабяк часто прогулюється у цій місцевості з сім'єю. Каже, що коли побачив величезну купу сміття у чагарниках, здивувався, оскільки все було спаковано у паперові ящики. Гуляємо так з дітьми, сім'єю часом. Ось, і їдучи машиною, я замітив сміття. Ось, але так, Люся, ну на сміття не похоже, думав, що це якісь там баночки, скляночки. Вийшов, подивився, це відходи від лампочок. Очевидці кажуть, що про реальну небезпеку навіть не підозрювали, а тому відразу вирішили прибрати сміття у пакети. Деякі відходи лежали у паперових ящиках. Ну, тут повні коробки, оці ящики були. От ці вони, бачите, таких ящиків було спаковано це все. Аби дізнатися, наскільки небезпечне це стихійне сміттєзвалище, ми поспілкувалися з керівницею громадської ініціативи «Екологічні» Поліною Полюхович. Навіть якщо там є лише залишки, да, і ртуть, ймовірно, звідти вийняли, то все одно так чи інакше якісь залишки певні знаходяться. Цілком ймовірно, що вони вже в землі. Додає, масштабу екологічної проблеми і те, що за кілька сотень метрів від стихійного сміттєзвалища, люмінесцентних ламп та термометрів розташоване джерело, на якому часто жителі Великого Милянської ОТГ набирають воду. Відповідно, люди набирають воду з того джерела, а ртуть має здатність накопичуватись в організмі і спричинює інтоксикацію, дуже страждає від цього нервова система людини, нирки. На кількох паперових ящиках ми побачили напис «Люмакс». Також знайшли там паперове пакування із вказаною назвою виробництва газотрону «Люкс», яке вже кілька років не функціює у Рівному. Лампи люмінесцентні з 2006 року, компактні люмінесцентні, міг виготовляти газотрон «Люкс». Так? Газотрон «Люкс» вже як 4 роки як банкрут. Додамо, що за фактом забруднення слідчі вже розпочали досудове розслідування. Наразі за цим фактом слідчі Рівненського районного відділення поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України, тобто забруднення або псування земель. Правоохоронці проводять слідчі та розшукові заходи, аби встановити зловмисників, які причетні до цього злочину. Якщо ж порушників закону таки знайдуть, їх очікує кілька можливих видів покарання. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Коли ж поліції не вдасться знайти зловмисників, ліквідовуватиме стихійне сміттєзвалище люмінесцентних ламп та ртутних термометрів Великомелянська ОТГ. Юлія Гузій та Олексій Олексієнко у ритмі подій.